вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини, і я ведуча Соломія Струс. Далі коротко про головні події дня. У Тернополі вшанували Степана Бандеру, відправили панахиду до 60-ї річниці з дня загибелі провідника ОУН. 15 документів часів діяльності ОУН передав до Державного архіву області житель Пронятина. Чоловік знайшов документи на своєму обійсті. Жителі Тернопільської громади з порушеннями зору організували концерт до Міжнародного дня білої тростини. У Міжнародний день білої тростини незрячий Любомир Хруник показав, як обходиться без зору у повсякденному житті. 70 дітей з Тернопільщини вирушили на відпочинок до Карпат. Їхні батьки – учасники російсько-української війни. У Тернополі вшанували Степана Бандеру, відправили панахиду до 60-ї річниці з дня загибелі провідника ОУН. На захід прийшли 150 осіб. Це працівники облдержадміністрації, представники Національної гвардії і тернополяни, повідомив начальник обласного управління охорони культурної спадщини Ігор Кульчицький. За його словами, захід організувала Тернопільська міська рада і облдержадміністрація. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. З приводу 60-ї річниці від дня загибелі Степана Бандери просимо всечесних отців відправити панахиду. Відправляють панахиду священики Православної церкви України та Української греко-католицької церкви. Прийшов до пам'ятника Степанові Бандері, колишній політв'язень, член організації українських націоналістів Ігор Олешук. Чоловік каже, був засуджений в 1948 році на 25 років таборів суворого режиму. В таборах у Воркуті продовжував підтримку націоналістичних ідей Степана Бандери. Ми продовжували і далі боротися в таборах, тому що після смерті Йосифа Сталіна в 53-55 роках в таборах в Норильську, в Воркуті, Квінгірі, Десказгані відбулися масові повстання, де українці складали більшу частину. І фактично ці повстання змусили державу піти на лібералізацію. Почали переглядувати справи, декого звільняти, малолітніх в'язнів звільняли. Учасники заходу поклали квіти до пам'ятника Степану Бандері. Секретар регіональної комісії з реабілітації репресованих Марія Мацу каже, членів її родини вивезли в табори через зв'язки з організацією українських націоналістів Степана Бандери. Жінка народилась в 1952 році в таборі. Я народилася в Котласі Архангельської області, де були вислані мої батьки, моя мама, моя бабуся, дідусь і прабабуся. А історія того виселення, вислання, те, що моєї мами рідний брат був бандерівець. Тому Степан Бандера завжди є провідником нашої держави. Кандидат історичних наук Володимир Ткач розповів про постать Степана Бандери та вплив його діяльності на становлення української незалежності. Ті сили, які не бачили Україну незалежною державою, не могли змиритися з тим, що Україна має такого лідера, який може очолити національно-визвольний рух. І тому на Степана Бандеру було вчинено більше 20 замахів. На жаль, 15 жовтня 1959 року замах був вдалим і Степана Бандеру було вбито. Не дивлячись на те, що Степан Бандера загинув 60 років тому назад, він і сьогодні є тим прапором, про що говорить його прізвище в перекладі з іспанської мови, тим орієнтиром у боротьбі за незалежну українську державу. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.
Степан Бандера – один із лідерів, ідеологів і теоретиків українського націоналістичного руху. Він був автором акту відновлення української держави 30 червня 1941 року, головою проводу ОУН-Б 15 жовтня 1959 року у Мюнхені. Степана Бандеру вбив радянський агент Богдан Сташинський. 20 січня 2010 року президент України присвоїв Степанові Бандері звання Герой України за незламність духу у відстоюванні національної ідеї, виявленні героїзму і самопожертви у боротьбі за незалежну українську державу, повідомив кандидат історичних наук Володимир Ткач. 15 документів часів діяльності Організації українських націоналістів передав до Державного архіву Тернопільської області житель Поронятина Тернопільського району Михайло Салюк. Їх він знайшов на своєму обісті в суботу 12 жовтня. Як це було, далі у сюжеті. Михайло та Мирослава Салюки передають документи директору обласного архіву Федору Полянському. Документи в такому стані ще потребують реставрації, буде відреставровано і розміщено, я так розумію, в колекції, у нас є окремий фонд, колекція документів з історії національного визвольного руху. Документи Михайло Салюк знайшов у граматній гільзі 1939 року випуску. Каже, її передасть на зберігання у Тернопільський музей національної слави. Площу під забудову перевірять з металошукачем. Ще пройдемося, маємо такий вже прибор. То що ми сьогодні до кінця дня ще пройдемося там зверху, бо все-таки там де будівництво, воно муситься з часом буде заливатися бетоном. Це обійстя Михайла Салюка. Тут під час будівельних робіт чоловік знайшов гарматну гільзу з документами. Матір Михайла Салюка Мирослава каже, агітаційні брошури і рукописи міг заховати їх дід Василь Гайда. Батько мені розказував, що звичайно, що дід був за, так як він був за націю і за свій народ, і за як воно, що він отам, де от знайшли, там де знайшли, там колись були стодоли такі великі, стодоли великі, і в тих стодолах була викуплена така, ну як би казати, льох. Я собі так думаю, що в тому льосі, може вони, можливо, переховувалися, і ще в тому льосі, ще нижче на рівні, на метр півтора було викопана яма. І через то воно, як прийшла то радянська влада, ті стодоли всі забрали до колгоспу, всі стіни, всі верх, бляхи, все, і зрівняли прямо з землею. Така література в той час, це не то, що вивезення, це є розстріл. Діана Ярошенко, Марта Журавель, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Організація українських націоналістів зароджувалась на Тернопільщині в 1920-1930-х роках. Її основною метою було становлення самостійної української держави, каже Федір Полянський. 50 осіб взяли участь в акції «Відкриймо разом вікно у світ сліпим та слабозорим краянам». Захід організувала громадська організація «Біла тростина. Рідне Тернопілля» до Міжнародного дня білої тростини. Там побувала наша знімальна група. Це будинок культури у Великій Березовиці. Тут розпочинається концерт для сліпих та слабозорих жителів Тернопільської громади. На сцені Сергій Балазюк. Він читає уривок з власної поезії «Спіши творить добро». Каже, що вірш написав у 2015 році. Зорожені людьми на світі легше жити. І труднощі долати, життєвий шлях пройти. Цей вірш хоч трошечки, хоч до одного серця дійде, то це я вже буду вважати, що це добре. Що я не просто так написав, аби тільки там сховати під шухляду цей. Я з цим віршом виступаю, і не тільки з ним, у мене багато віршів. Я в основному дитячий поет, у мене вже більше 100 віршів. Василь Горошко і Наталя Бучак підготували пісенний номер «Дорога до храму». Вибудуй своє щастя, сховавши за браму. Добро й милосердя творити спіши. Наталя Бучак від народження слабозора. У жінки троє дітей. Трошки важко було вчитися, я вчилася в звичайній школі, але я закінчила 11 класів і пішла сюди, бо я зрозуміла, що я не можу працювати в такому закладі, ну, десь такому, де звичайні люди, а тут мені набагато легше. Василь Падалка розказує гумореску Богдана Бастюка. Сходилися люди з сіл не так їсти й пити, як на пана молодого зблизька сі дивити.
Я колись виступав у самодіяльності, довгий час я вів гурток театральний тут, колись їздили кругом по Україні. На цьому концерті прозвучало 23 пісенно-поетичні номери. Усі їх підготували члени Українського товариства сліпих, каже співорганізатор заходу Світлана Гуска. За її словами, в міській організації УТОСу 100 осіб. З допомогою нашої організації ми можемо допомагати там з тростини, наприклад, ходити, тою ж самою. Вивчати шрифт Брайля, яким ми пишемо, ну, незрячі користуються. Ну і багато володіння комп'ютером. Світлана Лазорик, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Акцію до Міжнародного дня білої тростини проводять в Тернополі в 12-те, повідомила її голова Наталя Бучак. За її словами, громадська організація «Біла тростина» на Тернопільщині створена у 2002 році і членами є 76 осіб. Міжнародний день білої тростини відзначають з 15 жовтня 1970 року за ініціативи Міжнародної федерації сліпих. Один із тих, хто прийшов на концерт з нагоди Дня білої тростини – Любомир Хруник. Чоловік розповів, чи створені у громадських місцях Тернополя належні умови для людей із порушенням зору. Любомир Хруник розповідає, частково втратив зір в дитинстві через ускладнення після грипу. З 2011-го зір погіршився і зараз чоловік майже не бачить. Працює заступником директора із соціальних питань навчально-виробничого підприємства Українського товариства сліпих. Любомир Хруник каже, навчився обходитися без зору. Він заходить у магазин неподалік його роботи, показати, чи зручно там незрячій людині купувати їжу. Я питаю, чи є в пасте, чи інше. І продавець відгукується, відпускає. Тут нема проблем. Тут прекрасно, людина орієнтується незряча. І дівчатка, які обслуговують тут, у цьому магазині, вони дуже ввічливі. І відгукуються, бачать, коли незряча людина заходить, вони самі питають, що вам потрібно. Ну і ми тоді просимо, чи у вас є той чи інший продукт. Є, будь ласка. Достатньо багато людей таких приходить, ми з розумінням ставимося, відповідно, ну, ми розуміємо, що людина незряча, ми подаємо все в руки, віддаємо товар, те, що вони хочуть, ми докладно пояснюємо, що ми даємо, яка продукція в нас є, і ну, без проблем відпускаємо таких людей, здачу віддаємо прямо в руки, все пакуємо в пакетик, щоб людям було зручно і комфортно. Любомир Хруник веде нас до вулиці Миколинецька, що у Великій Березовиці. Цю дорогу його співробітники із порушенням зору переходять, щоб дійти на роботу. Коли люди доїжджають до роботи на підприємство, завдячуючи органам самоврядування, тут поставлений звуковий світлофор. Незряча людина може натиснути кнопочку і вона відчуває, коли йде сигнал, що можна перейти дорогу. Коли людина перейшла дорогу, завдячуючи звуковому світлофору, їй потрібно дійти до підприємства. І отут вона починає розгублюватись, тому що немає направляючого турнікету, який би міг допомогти самостійно незрячій людині пройти до дороги, повернути направо і йти до праці на підприємство. Тут цього немає, на жаль, ще. До повороту на вулицю Гагаріна. Любомир Хруник прямує до підприємства, на якому працює. Чоловік каже, на тротуарах ями. Незрячим людям ходити тут незручно, навіть за допомогою білої тростини. Отут якби нам ото зробили від зупинки ту орієнтацію маленьку сюди. А ця частина дороги до підприємства – польова. Перерили в зв'язку з тим, що огороди, тракторі різні і так далі. І тут, бачите, нам, як то кажуть, зіпсували цю доріжку. Чоловік каже, однією із найбільших проблем незрячих жителів Тернополя є те, що їм важко знайти роботу. Підприємство, на якому працює Любомир Хруник, діє з 1970 року. Тут надавали трудову та медичну реабілітацію незрячим. Люди виробляли упаковки для товарів для різних виробництв. Спочатку працювало 350 людей. На сьогодні їх залишилося близько 60, адже наразі замовлень підприємство немає. Упаковки для продукції виробники купують у більш сучасних підприємств, каже Любомир Хруник, бо там за допомогою нової техніки упаковки виготовляють дешевші. Крім того, багато людей не можуть працювати на цьому підприємстві через те, що сюди важко дістатися. Ми виживаємо, хотіли би зберегти це одне підприємство в області, щоб цим незрячим було де спілкуватись, де проводити час і хоч
заробити на той шматок хліба, оскільки пенсії є не дуже великі. Звертаємося із сигналом СОС. Поможіть. Просимо, щоб хоч частину якого-то замовлення не дуже би вже обідніли наші роботодавці, якщо би світу пониці, бідному сорочка, той на 5% дав замовлення, інші і так далі. Любомир Хруник каже, незрячі люди готові працювати. Потрібні лише замовлення. Ірина Терлюк, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Волонтери громадської організації «Схід і Захід Єдині» відправили 70 дітей з Тернопільщини на відпочинок у селище Славське Львівської області. Там діти перебуватимуть 9 днів. Батьки цих дітей – учасники російсько-української війни. Про це розповів співорганізатор поїздки Василь Кунько. Як їх відправляли, дивіться у сюжеті. За моєю спиною в ці хвилини 50 дітей – учасників антитерористичної операції з Тернопільщини вирушають на відпочинок у селище Славське. Ще 20 дітей мають забрати в Озерні з Борівського району, розповів співорганізатор поїздки Василь Конько. Учасник російсько-української війни Ярослав Глиняний разом з дружиною відправляють сьогодні на відпочинок сина Павла. Знав, що такі поїздки організовуються ще на південь до Затоки, пишаюся такими вчинками. А буквально вчора на святі пересіклися з Вікторовичем, ми в драмтеатрі. Чому ти чекаєш? Не забирай дитини дитинство. Дуже багато хвилювань було у мами. Дуже. Казала, що цілу ніч не спала. Мені хочеться більше побачити гори, ліса, природу. Просто про природу хочеться більше. Також в Славське їдуть 5 учасників російсько-української війни. Серед них Михайло Мороз. З 14-го року по 17-й, 2-й рік мав 3 поранення. Уже 17-го року, 2-го місяця, це на шахті Бутовці. Мені відірвало ногу. Трошки хочеться віддихнути, як кажуть, реабілітацію пройти, трошки таку, бо реабілітації так, як такої, держава не надає. Тільки ото, що наші волонтери стараються чимось допомогти. За словами Василя Конька, відпочиватимуть діти з Тернопільщини разом із 55 дітьми зі Сходу України. Оплачують поїздку волонтери та підприємці. Це будуть проводитися різноманітні конкурси, різноманітні змагання, різноманітні майстер-класи, різноманітні батли, віршкові, танцювальні, вокальні. І переможцям зайняться перше-друге місце. Це телефони, сьомі, потім планшети, як вони називаються, це фітнес-браслети, так само бачите, велика. Колонка, це ноутбуки кількості 5 штук, вартість одного ноутбука 12 тисяч гривень. Це буде винагорода. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Василя Кунька, діти приїхали в Славське близько 14-ї години. За 5 років члени громадської організації «Схід та Захід Єдині» відправили на відпочинок 5940 дітей, батьки яких брали участь у російсько-українській війні. Громадська організація «Схід та Захід Єдині» заснована у 2014 році, розповів Василь Кунько. І це всі новини на цю годину. Далі в ефірі «Тема дня», а наступний інформаційний випуск дивіться о 20:30. Також заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці «UA Тернопіль» або на наш сайт. До зустрічі о 20:30.